вас зранку, тому що о 10-й вже буде досить напружена робота власного комітету. І мені дуже приємно відразу подякувати Андрію Васильовичу, Тарасу Вікторовичу і всім колегам по бюджетному комітету, тому що практично всі регіони з'їхались на Полтавщину. Традиції проведення виїзних засідань були сформовані вже саме в цьому скликанні. І це дає змогу достеменно вивчити проблеми регіону і абсолютно підтримувати ті ініціативи, які потребують громади. Вже вчора, коли почалася наша робота, Андрій Васильович провів декілька робочих зустрічей, присвячених розвитку футболу на Полтавщині. І я думаю, що в першу чергу ми попросимо Андрія Васильовича розповісти нам про ті здобутки, які вже є на сьогодні. От. І, можливо, навіть поділимося планами на те, що ми хочемо зробити. І сьогодні перед засіданням хочу звернути увагу на те, що головні питання будуть присвячені дорогам, тому що вони у нас, на жаль, знаходяться в жахливому стані, а без гарних доріг ми не можемо розвивати ні інвестиції в регіоні, ні будь-що. І, звичайно, нам би дуже хотілося найближчим часом, протягом наступних максимум 2 років, закінчити будівництво нового корпусу кардіодиспансеру. Тому що смертність від серцево-судинних захворювань в Україні займає перше місце. І на Полтавщині, на жаль, вже були декілька випадків, коли невчасно або не на достатньому рівні оказана допомога призводила до того, що люди вмирали, хоча з такою патологією мали б жити. Тому я передаю слово Андрію Васильовичу Павелка, голова бюджетного комітету і президент Федерації футболу України. Всім большое. Звичайно. Дійсно, в нинішньому составі бюджетного комітету ми вперше такою зробили традицію. У нас вже 8-я область, яку ми приїжджаємо в серйозному засіданні. Могу отметить именно Полтавскую область особо, потому что у нас здесь очень редко, когда возможность есть именно кворум собрать. Так что сегодня настолько Полтавский регион, Полтавская область и Константин Евгеньевич настолько сделал программу пребывания, изучения проблематики Полтавского региона, что откликнулись практически все члены комитета, и у нас будет, думаю, очень плодотворная здесь работа. Ну, а о том, что бюджетный комитет представляет, наверное, весь парламент как зеркало всех фракций, внефракционных, представителей мажоритарных округов со всей страны, всех регионов, всех областей. Наверное, это говорит как о том, что, насколько взвешенные решения необходимы именно в составе бюджетного комитета для того, чтобы уже вынесены в зал решения, прошедшие через комитет, были поддержаны и всеми депутатами в зале. Очень хотел бы отметить особую роль Константина Евгеньевича в работе комитета, так как он возглавляет один из самых важнейших подкомитетов. Все, что связано с изменениями бюджетного кодекса, особенно то, что мы проходили в прошлом году, бюджетная децентрализация, которая дала всем областям в среднем 42% дополнительных надходжений в бюджете местных советов. И здесь как раз вот было много скептиков, было много тех, кто не верил в децентрализацию бюджетную, финансовую. Сегодня мы можем процитировать факт, что местные бюджеты получили дополнительные ресурсы, ну а как раз выполнение дополнительных расходование этих дополнительных ресурсов, как раз и важность
задач народных депутатов, которые представляют данный регион, для того, чтобы те проекты и те направления по развитию этих финансовых надходжений были как под контролем журналистов, общественности, ну и самое главное, народных депутатов, которые... Справа рубляться людьми, нічого в житті автоматично не відбувається. Я, працюючи на округі, вирішив підтримати своїх колег, побачитися з ними, зустріти їх, в тому числі на полтавській землі. Я їм дуже вдячний, що вони знайшли час. Взагалі, маючи двох мажоритарників від Полтавщини, я маю честь очолювати аграрний комітет, Костянтин Євгенович у бюджетному комітеті працює. Я думаю, що Полтавщина раду візьме на себе кураторство над двома ключовими комітетами в Верховній Раді, і ми зможемо, якщо не кожен другий, то кожен третій комітет проводити в Полтаві. Я думаю, що всі члени комітету будуть задоволені, оскільки ефективність роботи на святій полтавській землі досить висока. От. Хочу сказати, що наступний рік буде вкрай важливим в контексті підтримки сільського господарства, перш за все фермерства. І велика роль буде в тому процесі бюджетного комітету. Я також сподіваюся на їхню підтримку. Наступний бюджетний рік, оскільки ви знаєте, що цей бюджет вже проголосований і до нього можливі зміни. Але я абсолютно переконаний, що ті зміни, які ми зможемо в рамках змін зробити, а не в рамках нового бюджету, точно не будуть відображати потреби галузі. Тому я все-таки сподіваюся на комплексне вирішення питань в наступному бюджетному році. А в цьому році можливо лише коригування, і ті покращення, які в галузі будуть відбуватися, вони, чесно кажучи, більше будуть в сфері податкового комітету, а не бюджетного, скажімо так, оскільки питання спецрежиму, про яке ми постійно говоримо зараз, воно знаходиться в площині податкового комітету. Якщо вже забігати, ви знаєте, податковий комітет підтримав такий спільний законопроект, який був підготовлений народними депутатами. Зараз Мінфін зробить свої розрахунки з приводу того, чи може це бути впроваджено в контексті нашої співпраці з МВФ і в контексті бюджету в цілому. Тому я думаю, що на наступному сесійному тижні вже якісь презентаційні речі ми побачимо. Ну, щоб завершити по цій події, радо відповім на всі запитання, які будуть. Я почав з того, що люди роблять гарні справи, люди роблять в тому числі історію. Мені би дуже хотілося, щоб сьогоднішнє засідання комітету було плідним, і люди в пам'яті собі тримали, щоб комітет не просто відбувся в Полтаві, а маючи якісь гарні наслідки. Щось для людей конкретно залишилося від цього візиту, окрім, я переконаний абсолютно, що конкретно від цього візиту залишиться у кожного члена бюджетного комітету, оскільки це дійсно була гарна зустріч. А от по результатам роботи самого комітету, я думаю, що будуть результати. Окремо хотів би подякувати Землюку Костянтину Євгеновичу за те, що він опікувався цією зустрічю, за те, що він докладає дуже багато зусиль для того, щоб дійсно його енергія і ініціатива приносили плоди на полтавську землю. І це, я вважаю, те, що люди повинні помічати і так само пам'ятати. Дякую. Можна запитати? Андрій Васильович, у вас запитання. Перше, те, що це восьме засідання, і тобто у вас вже є досвід такий, що перейдіть, будь ласка, коротко результати з попередніх регіонів після комітету, що відбулося, більше бюджетне надходження, чи активніше працював регіон після вашого візиту. І по дорогах. Ви сказали, головна мета, щоб дороги потребують грошей. Тобто, я вам задала питання, кажете, гроші попередні. Звісно, без грошей, без денег дороги не збираються. Звичайно. Ще поки не було такого. Ви дозволите, я почну трішечки в цьому контексті. Ми не просто так приїхали, вже перед цим комітетом була проведена дуже велика робота, і Полтавський край вже отримав на нашому комітеті додатково 160 мільйонів гривень додатково на дороги, які не ремонтувалися декілька десятків років. Це мова йде про дорогу Хорол-Семенівка-Кременчуг,
і трасу Пірятин-Суми, якою дуже часто користуються, але, на жаль, вона не попала в таку красиву кредитну історію, як траса Київ-Харків, яка довго, але ремонтується, і це результати великих вкладень все ж ми бачимо. І друга історія. Звичайно, що нас це питання цікавить з точки зору Полтавщини. То досвід розвитку регіонів я можу навести в такому форматі. Кожен член бюджетного комітету, як сказав Андрій Васильович, підтримує своїх колег стосовно своїх регіонів. Якщо ці проекти абсолютно аргументовані і підтримані знизу, є співфінансування міського, обласного бюджету, і тоді держава може обґрунтувати, навіщо ми даємо ті чи інші кошти. І, звичайно, що коли наші колеги відстоюють певні напрямки, чи то онкодиспансер у Львові, чи то будівництво мосту у Запоріжжі, ну, різні абсолютно проекти, ми намагаємось вивчити цю історію, на місці поспілкуватися з людьми, які причетні до цього, і визначитися або в пріоритеті, або навпаки, було і певні подання до силових органів для того, щоб нам спочатку подали інформацію, а де ж були ті кошти, які виділялися попередні десятки років, щоб знайти все ж таки, в чому причина. Бо якщо ми будемо безконтрольно виділяти... Вони були не засвоєні, мені здається, виключно із-за бюрократичної недбалості в міністерстві. Оскільки фактично відбір проєктів відбувався, але фіналізація цього не відбулася. І вказані законом терміни процес не був завершений. Відповідно, гроші були переведені назад до державного бюджету. Ну, очевидно, ми очікуємо, що ці гроші повернуться, але я думаю, що зважаючи на те, яка є підтримка в цьому році на сільське господарство, можна сказати, що їх взагалі там немає. От, тому що ну, 50 мільйонів на нашу, будемо говорити, так, майже 50-мільйонну країну, ну це ні про що. От. А особливо в контексті, коли зі спецрежиму, фактично і за зміни, які в спецрежимі відбуваються з галузі, додатково вимивається майже там 20 мільярдів гривень. Бо по різним розрахункам треба зводити мінфінівські цифри, але це точно не сотні мільйонів. Та? Мова йде про мільярди гривень, то той рівень підтримки він абсолютно неадекватний. Чесно кажучи, та напруга, яка виникла у фермерської спільноти, перш за все, пов'язана з тим, що є негативи, мінуси, а позитивів, компенсаторів, як то можна сказати, фермери не отримали. От. Я за те, щоб був справедливий підхід до підтримки сільського господарства. Коли ті, хто мають достатні можливості для розвитку, так само зважали на потреби, які є в державі, оскільки зараз не в той період, коли є надлишкові аж кошти для того, щоб їх залишати в усіх галузях, але разом з тим підтримка фермерства і взагалі зміна вектору на підтримку саме малих господарств, вона повинна бути відчутною. У нас середній розмір, ну найбільша кількість господарств і середній розмір – це 107 гектарів. Це статистично те, що дають фермерські асоціації. Тому от, якраз фермерів там з обсягом, умовно кажучи, 150 гектарів, їх треба підтримати і створити всі податкові, в тому числі умови, для того, щоб їм працювалося спокійно. Хочу сказати, що для багатьох фермерів спецрежим – це не тільки економічна категорія, а для них це категорія спокійної роботи з податковими і іншими фіскальними інституціями. Тому моя була пропозиція, і вона зараз відпрацьовується асоціаціями, буде зареєстрована, я сподіваюся, що вся буде проголосована, щоб для фермерів, умовно кажучи, там 150 гектарів, ми могли мати єдиний податок.